Майже тримісячний карантин в Україні став непростим випробуванням для одеського малого бізнесу. Згідно з опитуванням, проведеним бізнес-асоціацією, майже 60% підприємців визнали, що пандемія та карантин завдали проблем та сприяли істотному зменшенню доходів. І надолужити упущене місцеві підприємці зможуть не раніше початку наступного року. Це вперше переживають, по-моєму, всі, весь світ. І сфера питання, сфера общественного питання – одна із тих, яка сильно пострадала в цей момент. І, відповідно, да, мені прийшлося відкрити на доставку кафе 3 апреля в розгар кризису. Ну, в розгар карантину. Про допомогу малому бізнесу заявив державний «Приватбанк». Найбільший український банк, який обслуговує понад 60% малого бізнесу та 76% підприємців, оголосив суттєве зниження ставок за кредитами для малого бізнесу. Вперше за всі роки роботи фінустанови антикризові кредитні ставки будуть доступними не лише для нових позичальників, а й всіх його клієнтів, які вже користуються кредитами банку для розвитку бізнесу. Рішення Приватбанка о зниженні кредитних ставок – це существенний шаг для максимальної підтримки бізнесу, якому необхідна допомога із-за пандемії коронавірусу і карантину. Для текущих клієнтів малого середнього бізнесу вже сьогодні є можливість оформляти кредити по сниженной процентной ставки. Что касается текущих клиентов, которые пользуются уже кредитными программами банка, для них это снижение будет произведено автоматически. В Приватбанку розповідають, ініційоване рішення є безпрецедентним для українського ринку. Але і ситуація після карантину вимагає не розмов з антикризовими порадами, а нестандартних рішень та дієвих кроків. Антикризові умови фінансування бізнесу діятимуть за всіма програмами підтримки малого бізнесу до кінця 2020 року. Важливим є й те, що нові умови фінансування впроваджуються автоматично. Для кредитування за зниженими ставками підприємцям не треба заповнювати будь-які заяви чи відвідувати відділення банку. На даний момент Приватбанк об'явив про те, що, во-первых, вони знижують свої процентні ставки. Я посчитав, що це мені допоможе в ближайші два роки на 55 тисяч гривень. Більш детально про антикризові умови фінансування малого бізнесу можна дізнатися на сайті Приватбанку.